Свято-Успенська Почаївська лавра. Хто претендує на богослужіння у ній та перші юридичні кроки на шляху до її повернення українській церкві? Про це говоритимемо у сьогоднішньому інтерв'ю. І мій співрозмовник – митрополит Тернопільський і Кременецький православної церкви України. Нестор, вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Віднедавна ви архімандрит Почаївської лаври. Що означає ця посада? Священний синод прийняв рішення про те, щоб створити в складі Православної церкви України монастир Свято-Успенська Почаївська лавра, і оскільки він знаходиться на території Тернопільської єпархії і буде належати до Тернопільської єпархії, то мені надано титул священного архімандрита Свято-Успенської Почаївської лаври. Згідно тої традиції, того устрою нашого життя, який сьогодні діє в нашій церкві, місцевий єпископ є настоятелем або є такий титул священного архімандритом всіх монастирів, які знаходяться на території цієї єпархії. Зокрема, в тих монастирях Тернопільської єпархії, які сьогодні вже діють, там є свої намісники, які здійснюють керівництво цими монастирями. Але я зберігаю за собою титул священного архімандрита або настоятеля цих монастирів. Рішення про реєстрацію на території Почаївської лаври ви прийняли на синоді, так? Тобто це було обґрунтоване рішення, ви до нього готувалися. А які подальші кроки, які інстанції ще повинні пройти ці документи, аби це рішення набуло юридичної сили? І скільки часу це може зайняти? Так, згідно законодавства, рішення про відкриття нових монастирів приймає священний синод церкви, і саме на останньому засіданні синоду таке рішення було ухвалено. Після цього митрополія подає відповідний пакет документів в Державну службу етнополітики, і відповідно державна служба вже здійснює перший етап реєстрацію статуту, і потім дані про цю юридичну особу вносяться в державний реєстр. Відбувається тільки процес юридичного оформлення документів, і для того, навіть щоб потім монастир мав майно чи власності, чи на договорі оренди, чи будь-якому іншому вигляді, він повинен мати бути юридичною особою і мати державну реєстрацію. Процес відбувається зараз по Почаївській лаврі. Тобто спочатку документи, спочатку юридична особа, потім вже ця юридична особа зможе претендувати на храми і інші приміщення Почаївської лаври, які зараз знаходяться тимчасово в користуванні Московським патріархатом. Представники Васильянського чину також зверталися, щоб Почаївську лавру повернули Українській греко-католицькій церкві. Зі своїм зверненням та листом вони звернулися до голови обласної ради. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, кому саме має належати Почаївська лавра і яка церква, можливо, має бути там головною? Питання про Почаївську лавру, воно дійсно є дуже гаряче. Якщо дивитися в історичній перспективі, хто коли користувався Свято-Успенською Почаївською лаврою, то ми тут побачимо і Київську митрополію Константинопольського патріархату, ми побачимо і російську церкву, ми побачимо греко-католицьку церкву, потім знову російську церкву. Тобто, як і вся територія Волині переходила з одної держави в іншу, так само і кожна держава, яка володіла тою територією, вона теж претендувала і в тому числі і на церковне життя. В свій час і Свята Софія була в руках греко-католицької церкви, про що вони неодноразово нагадували, але з іншого боку, великі святині греко-католицької церкви теж певний період були православні. Зокрема, Унівська лавра, яка знаходиться на території Львівської області, 2/3 своєї історії від заснування до переходу в Унію була православною, але зараз про неї не згадують. Чи те саме можна говорити про Тернопільську катедру чи про собор Святого Юра в Львові, які теж певні періоди своєї історії були православною церквою, але православна церква на них наразі не претендує і не піднімає питання, що давайте, тому що вони колись були православними, нехай вони зараз будуть православними. Тому, якщо ми говоримо про Почаївську лавру, то переважну частину своєї історії вона була православною святиною на такому перехресті різних релігій, різних вірувань, різних певних політичних впливів, і якраз через те багато таких гарячих конфліктів релігійного плану від самих початків її історії відбувалися навколо Почаївської лаври, і бачимо, що вони продовжуються до сьогодні. Зокрема, перший ігумен Почаївського монастиря, преподобний Іов, ми знаємо, що він був таким великим борцем за православ'я, відстоював проти
тих намагань місцевих великих, говорячи сучасною мовою, олігархів перевести Лавру в унію, він відстоював, і ми бачимо, поки він був живий, протягом його життя не вдалося цей процес зробити, тільки вона перейшла в греко-католицьку церкву після смерті Іова Почаївського. Але якщо говорити про тих парафіян, які ходять в Лавру, тих паломників, які приїжджають в Лавру, ті навколишні міста і села в даному регіоні, в Південній Волині, то ми бачимо, що це все повністю регіон православний. На території Волинської частини нашої області греко-католицька церква майже не має громад, майже немає парафій, майже немає парафіян. Говорити про те, як Почаївську лавру сприймає народ, саме як паломники, не ті, хто формально сприймають Почаївську лавру, просто що вона повинна належати саме нашій церкві, нікому іншому, з якого боку ці паломники, ці люди б не були, а саме ті, які звертаються до Почаївської лаври як до святині, то ми розуміємо, що для всіх сприйняттів вона завжди буде саме православною святиною. Але коли ця церква нарешті стане українською, ми вже раніше з вами про це спілкувалися, ви висловлювали думку, що щодо доступності ця святиня має бути доступною для всіх. Так? Тобто там можуть співіснувати різні церкви, проводити свої богослужіння, так? Тут треба розділити два окремих моменти – монаше життя і богослужіння і молитву. Якщо ми говоримо про монаше життя, то, звичайно, що, так як часто від людей, які там не до кінця це розуміють, говорять, давайте почергово користуватися монастирем, ну це неможливо, тому що це келії, в яких живуть люди, це там, де вони постійно перебувають, і не можна жити в квартирі почергово, що півдня живе одна сім'я, а півдня живе інша сім'я, чи навпаки. Тому, коли ми говоримо про монаше життя, то, звичайно, що тут, як на мене, не може бути якихось інших думок. Це повинен бути монастир, який діє в складі єдиної церкви. І так, як все-таки цей монастир православний, це повинен він належати до Православної церкви України. Але, звичайно, що до Почаївської лаври приїжджають багато паломників. І багато серед тих паломників були ті, які в тому числі належали і до Православної церкви України, і до Греко-католицької церкви. І вони не могли там посповідатися, причаститися. Їх відразу перше питання було, до якої церкви ходиш, якщо не до тієї церкви, то цих людей виганяли. І, звичайно, що це абсолютно неправильно, тому що Бог приймає всіх. Якщо людина до святині приїжджає, то треба її приймати з любов'ю і приймати її як того, хто для тебе є близький, і є отим ближнім, про яких говорить Христос. Якщо ми говоримо про те, що будуть приїжджати цілі паломницькі групи, наприклад, на чолі з священниками з греко-католицької церкви, будуть мати бажання там помолитися, звершити богослужіння, то я думаю, що з радістю ми їх будемо приймати і будемо давати можливість їм там молитися, тому що все-таки і преподобний Іов, незважаючи на те, що він твердо боровся за православ'я, ніколи не зневажав представників інших церков, і преподобний Амфілохій, який є святим нашого часу, теж був почаївським монахом, він приймав всіх, нікого не питав. Тому Бог буде приймати всіх, і Матір Божа, яка є покровителькою Почаївського монастиря, теж буде приймати всіх. На вашу думку, що буде з братією Української Православної Церкви Московського Патріархату? Чи захочуть вони переходити в Православну Церкву України? Коли розпочався процес по Києво-Печерській лаврі, коли було повідомлено братії Києво-Печерської лаври, що хто хоче залишатися в Московському патріархаті, той повинен залишити стіни монастиря, а хто прийшов заради спасіння і хоче молитися за Україну, залишатися в українській церкві, може залишитися. Ми бачимо, що частина, такі найбільш проросійські, моментально виїхали, їх вже немає в Україні. Частина зараз шукають собі інше місце тимчасово, але деяка частина братії, вона все-таки вирішила залишитися і продовжити свою молитву в стінах Києво-Печерської лаври, тому що це той монастир, в який вони прийшли, в якому вони були пострижені, в якому вони спасаються. Я думаю, що точно так само буде відбуватися з Почаївською лаврою. Тобто ті, хто проросійські, вони не зможуть залишитися, навіть якщо вони захочуть десь там замаскувати, скажімо так, вдавати себе українців, я не думаю, що це успішно їм довго вдасться. Тільки ті, хто справді не
займалися такою політичною боротьбою, а просто прийшли молитися, спасатися, які, напевно, і в душі хотіли би, щоб Лавра була українською святиною, і вони молилися за це. І сьогодні ми бачимо, що їхні молитви почуті, і ці речі здійснюються. Вони з радістю залишаться і будуть продовжувати свою духовну працю, молитву і розбудову монастиря. Тому я не переживаю, що Почаївська лавра залишиться пусткою. Я не думаю, що вся братія піде. Навіть, напевно, так само, як в Києво-Печерській лаврі, що частина з тих, що спочатку пішли, зараз повертаються. Тому що вони пішли не тому, що хотіли залишатися в Московському патріархаті, а тому, що переживали, боялися за свою безпеку. Знаючи, як відноситься московський патріархат до тих, хто не розділяє їхні погляди. Тому, навіть якщо частина братів Почаївської лаври спочатку піде, я думаю, що вони всі повернуться і будемо мати великий, потужний, сильний монастир, який вже не буде проросійським, буде молитися за Україну, за перемогу наших Збройних сил, за краще майбутнє нашого народу і нашої держави. А як щодо вірян, прихожан Української православної церкви Московського патріархату? Є ті, що їдуть, тому що це московський патріархат, звичайно, що вони перестануть туди ходити чи приїжджати. І є ті, які йдуть до Почаївської лаври виключно як до святині, і вони дистанціюються від тої всієї політичної агітації, яка там відбувається. Ми знаємо, що багато і представників Православної церкви України, і парафіян, і священнослужителів регулярно, як паломники, навіть і пішки ходять із Тернополя, із інших міст, в Почаївську лавру, просто щоб помолитися там, і тому що для них це є велика святиня. Ми побачимо, що ці люди, напевно, будуть ще частіше тепер відвідувати і молитися в Почаївській лаврі, тому що це вже там не буде тої всієї проросійської агітації, їх не будуть виганяти від сповіді причастя, вони зможуть прийти повноцінно помолитися, повноцінно прийняти участь в богослужіннях. Таким чином, я думаю, що кількість парафіян не зменшиться, тільки збільшиться. Перебуваючи на території лаври, ми спілкувалися з прихожанами, які відвідали храми на території Почаївської лаври. І дехто з них, не скажу за всіх, дехто з них висловився, що якщо буде якась інша церква, чи то греко-католицька, чи це Православна церква України, ходити вони туди не будуть. Ні, не готова сюди приходити. Я привикла то все сюди, а по-українськи мені перевчатися, я вже не можу, мені 77 років, куди мені вже? Не треба цього робити, просто-напросто. З духовної точки зору, чи можливо якось заохотити людей молитися українською, перейти в українську церкву? Треба розуміти, що ці люди, вони формувалися і духовно зростали саме в середовищі Московського патріархату. І Московський патріархат поруч з тим всім насліддям святих отців, з тим великим духовним досвідом церкви, який вони там черпали, проштовхував і свою політичну складову і переконував, що всі крім них є вороги, всі крім них неправильні. За рахунок чого Московський патріархат досі так потужно тримається в Україні. Але, звичайно, що не всі такі. І навіть ті, хто так сприймають, вони через певний час, дивлячись на те, як розвивається ситуація в Почаївській лаврі, як люди, які є парафіянами чи паломниками Почаївської лаври, що собі далі продовжують там молитися, їм нічого поганого від того не стає, вони не відпадають від Бога, на них там не сипеться каміння з неба, що вони спасаються, духовно зростають. Я думаю, що ці парафіяни переглянуть свої погляди і цілком може бути, що вони в свій час найбільш ревнісними і стануть. То я думаю, що вони все-таки згадають, до якого народу вони належать, до того, на території якої держави вони живуть, і вони будуть продовжувати молитися, вже переглянувши свої погляди, відкинувши все те, що стосується Москви, будуть просто спасатися і молитися за свій народ і свою державу. Ще цікаво, що буде з духовною семінарією, адже ми знаємо, що на території Почаївської лаври є також семінарія, що буде з викладачами та студентами, чи можуть вони якось приєднатися до Української церкви? Навіть в середовищі самого Московського патріархату Почаївська семінарія має славу такої однієї з найбільш таких радикально антиукраїнських, що вихованці цієї семінарії, вони абсолютно не сприймають українську ідею, але я думаю, що всі ці речі легко можна буде змінити, якщо не буде впливу з боку Росії, якщо не будуть ці всі наративи продовжувати їм нав'язувати, то ті
викладачі і студенти, які прийшли заради науки, заради навчання, заради якогось розвитку богослів'я в Україні, вони ці речі переглянуть, чи вони все-таки проявлять здоровий глузд і будуть готові змінити свою навчальну політику і стати навчальним закладом Української церкви, побачимо, це залежить від них. Для них наші двері, нашої церкви відкриті, ми готові їх приймати. Чи не плануєте ви проводити богослужіння ще до офіційної передачі, так як це було в Києві? Я розумію, що це були одноразові дозволи на богослужіння, чи не плануєте такого? Ну, перед тим, як наша церква отримала можливість звершувати оці богослужіння в Успенському соборі чи в трапезному храмі Києво-Печерської лаври, були розірвані відповідні угоди про користування з Московським патріархатом. Якщо по якихось з храмів Почаївської лаври буде розірвано відповідні договори і вони повернуться в повноцінне володіння державою, звичайно, що ми будемо звертатися з проханням надати нам можливість звершувати там богослужіння, щоб там відбувалася молитва українською мовою. Можливо, що це теж стане поштовхом для тих людей, які спочатку, можливо, прийдуть з цікавості, а потім почнуть частіше ходити, частіше відвідувати богослужіння в Почаївській лаврі саме українською мовою і саме молитву за Україну. Почаєві монастир Московського патріархату володіє всім комплексом Почаївської лаври, тому, якщо будуть розриватися відповідні договори чи вносити якісь зміни, то це буде стосуватися всього комплексу. Тому цей процес набагато складніший. І тим більше ми розуміємо, що в Почаївській лаврі буде більший опір цим рішенням. Навіть на сьогоднішній день те, що ми бачимо на території нашої області, в місті Кременець, Миколаївський собор, якого ще 12 лютого був завершений договір і непродовжений договір на користування. Досі представники Московського патріархату не залишили, вони там фактично забарикадувалися майже що і не збираються звідти виходити. Чи спілкувалися вже з кимось на території Почаївської лаври? Чи, можливо, були якісь офіційні реакції на те, що ви починаєте процес реєстрації? На сьогоднішній день якихось офіційних звернень чи офіційних контактів нема, хоча є неофіційні контакти з представниками братії Почаївського монастиря, і ми можемо з певністю сказати, що є частина, які там справді є українцями, які хочуть, щоб українська церква там була, і вони просто чекають, коли вже ці рішення будуть введені в законну силу, і коли буде переглядно то питання того, хто ж молиться в Почаївській лаврі. Зараз ми живемо в такий час, коли всі ці процеси відбуваються дуже динамічно, і цілком може бути, що вже в найближчий час щось зміниться. Тому ми просто молимось і сподіваємось на те, що ці процеси по Почаєву будуть відбуватися набагато більш мирно і спокійно, ніж в Києво-Печерській лаврі, хоча впевненості в цьому, на жаль, немає. При обласній військовій адміністрації є створена громадська рада, вона діє вже давно. Вони вивчають законність володіння Московським патріархатом Почаївською лаврою. І спілкуючись з представниками цієї громадської ради, є побоювання, що при виселенні Московського патріархату можуть зникнути, скажімо так, різні наші святині, їх можуть просто незаконно вивезти. Скажіть, будь ласка, які там є загальнонаціональні святині, реліквії, і чи можливо якось запобігти їхньому вивезенню? Києво-Печерська лавра і Почаївська лавра передавалися в користування Української православної церкви Московського патріархату на різних умовах. Якщо Києво-Печерська лавра була на цей момент музеєм, все майно було обліковано, перевірено мистецтвознавцями. Якщо розривається договір по Києво-Печерській лаврі, можна чітко сказати, яке майно ви отримали, те ви повинні повернути, те, що ваше, можете забрати, те, що ви отримали, ви повинні повернути. То по Почаївській лаврі ця ситуація була набагато складнішою, там передачі відбувались дуже поспішно і без відповідних оформлень документів. Фактично, якщо грубо сказати, що в Московському патріархаті були передані по документах, по опису тільки стіни. Майно абсолютно не було обліковано. Балансова вартість Почаївської лаври – 1 200 000 гривень. Тобто це смішна сума навіть не тільки на сьогоднішній день, але і на ті раніші часи. На сьогоднішній день, якщо просто, кажуть, рубанути з плеча і сказати, давайте ми розриваємо всі договори, забирайте все своє і виїжджайте,
заїжджаєте, вони можуть вивезти з собою абсолютно все, що в цих сінах знаходиться. Тут ми говоримо і про мощі преподобного Іова Амфілохи, і про Почаївську ікону, про інші ікони, які мають велику не тільки духовну, але й історичну і матеріальну цінність. Щоб цього запобігти, напевно, має бути якась створена державна комісія, яка по якихось старих документах, фотографіях, відеоплівках буде встановлювати оте майно, яке було в Почаївській лаврі станом на момент до передачі Московському патріархату, і встановлювати цінність цього майна і вимагати, щоб воно жодним способом не було вивезено. Тому це питання, в тому числі, не тільки церковне, але й державне, тому що це загальноукраїнські святині, які знає весь світ. Як, на вашу думку, можна зробити так, аби весь цей процес передачі пройшов мирним шляхом? Якщо ці питання будуть вирішувати люди фанатично налаштовані, то уникнути протистояння ніяк не вдасться. Але ми надіємося, що все-таки рішення про це будуть приймати люди, які мають здоровий глузд, які розуміють, що святині не їхні, що вони належать всьому народу, що вони не належать саме Московському патріархату, і що, можливо, що розумніше буде для них теж разом із монастирем перейти в Православну церкву України, залишитися там біля оцих святинь, там молитися, там спасатися, коли буде відбуватися передача Почаївської лаври з Московського патріархату Українській церкві. Ми будемо пропонувати браті і залишитися, і можливо, що якраз от здоровий глузд переможе, і ті люди, які там залишаться, зможуть якось переконати тих людей, які фанатично настроєні, про те, що краще залишитися в монастирі, спасатися там, що залишитися в Українській церкві, аніж зараз створювати якийсь конфлікт, боротьбу, протистояння, і яке просто дискредитує і пошкодить взагалі всій церкві, а не тільки Московському патріархату. Ми сподіваємося на таких людей, що їх там буде достатньо для того, щоб переконати інших. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися з митрополитом Тернопільським і Кременецьким православної церкви України Нестором. До зустрічі на Суспільному.